У навчальних закладах міста знову лунають дитячі голоси. Усіх учнів у стінах рідної школи зібрало свято знань. У народі перший дзвінок. Шкільна родина приймає у свій колектив юне поповнення. На урочистих лінійках із бантами і букетами квітів стоять першокласники. Їх у Бердичеві цього навчального року нараховується 720. У загальноосвітній школі номер 7 новий етап у своєму житті розпочало лише 25 маленьких учнів. Як обіцяли раніше, першачки мали навчатись уже у новій відремонтованій будівлі. Але прогнози не справдились, і початкові класи знову ходитимуть у приміщення колишнього дитсадочка. Хоча, за словами директора школи Антоніни Грабовської, такі незручності триватимуть лише 2 місяці – до 1 листопада. Саме за цей час робітники обіцяють остаточно закінчити усі роботи і здати об'єкт в експлуатацію. Уся шкільна родина надіється, що цього разу строки здачі будівлі уже не перенесуть. Щодо 6-ї школи, учні якої теж мали зустрічати 1 вересня у новому приміщенні, то там ситуація дещо складніша. Усі роботи цього року не закінчать. В управлінні освіти і науки повідомили, що приміщення планують здати у серпні уже 2007 року. Нагадаємо, що кошти на реконструкцію будівлі – державна субвенція, а тому їх необхідно використати за призначенням. Невчасне виконання ремонтних робіт уже неодноразово ставало причиною суперечок на засіданнях виконавчого комітету. Я вам просто кажу, якщо ви не будете, якщо директор школи, кожний день не буде на будівництві контролювати з самого початку до кінця, то там буде, всі будуть, починаючи з завідувачем Горонов і з главним бухгалтером Горонов там сидіти разом. Тому що шуточки, субвенції дуже-дуже серйозні. Що, перевірка крушення нічого не навчила? Мені треба сьогодні, щоб буквально в короткі терміни працюють хай подвізні. В короткі терміни субвенція повністю повинна бути освоєна. Не дай Бог, хоч копійка буде повернута в державний бюджет, значить я тоді ні на кого не подивлюся. Ні на директора школи, ні на того, хто там завдиректора займається цими питаннями, ні той, хто займається в Горонов цими питаннями. Діти вірять в слова дорослих, а тому відповідальні за ремонтні роботи не повинні підірвати дитячої довіри і цього разу. А поки що, незважаючи на дощ та похмуру погоду, усі школярі міста, а це 9340 чоловік, готуються до нового старту у навчанні. Як зазначила директор 7-ї школи, дощ – на багатство. А тому цей рік просто повинен бути багатим на добрі справи, визначні досягнення і успіхи школярів.